Якби стільки військових призначенців було 12 лютого 2015 року біля Логвинова, то від росіян там не залишилося жодного мокрого місця. Це ось так, незрозуміло, нащо це робиться, тому що акція в нас виключно мирна, вимоги виключно зрозумілі, виключно в інтересах країни щодо створення антикорупційного суду в першу чергу, створення якого влада саботує вже більше року. Сьогодні в першому читанні нарешті він був, верніше, за основу він був проголосований. Це все у нас Нацгвардія і поліція. Ось там ще, бачите, автобуси стоять. Машини швидкої допомоги також, щоб рятувати своїх раулів. Не стараються хлопці геть. Опа, дотижно. Ну ось така ситуація, досить тривожна. Звісно, що ми відступати не збираємося. Ми будемо боротися за свої вимоги, будемо боротися за те, щоб народні депутати приймали закони не для олігархів, не для захисту власних інтересів, а для захисту інтересів країни. Ніхто звідси не відступиться, ніхто не відступиться від наших вимог. Якщо Порошенко хоче крові, ну буде йому кров. Але це не наш вибір, це його вибір. Ми вже 4 місяці тут з виключно мирними акціями, виключно мирним протестом. З мрією про сильну, квітучу, заможну країну, за яку ми мріяли на Майдані у 13-14 роках, за яку ми мріяли на війні і боролися за неї. На жаль, ми привели до влади потвору ще більшу за Януковича, яка вчора виступала, розповідала нам за реформи, за те, що воно не допустить реваншу, за боротьбу з корупцією. Але за 4 роки його правління за ґратами не опинився жоден топ-корупціонер. Усі, хто хотів реваншуватися, Ахметов, Медведчук, Злочевський, Вілкул, Кернес, вони всі давно реваншувалися собі спокійно. І так само, як і Порошенко, зрештою, засновник партії регіонів, якого ми саме реваншували у 2014 році, а він згодом підтягнув усіх інших. Ну, ось така ситуація. Але що нам втрачати, знаєте? У нас є мрія. Мрія про свою країну. І ми за неї боремося і будемо боротися. І ніхто звідси не відступить. Розженуть один табір, буде інший табір. Все одно будемо тиснути, все одно переможемо в будь-якому разі. Питання часу. Ну, ось так, подивимось, чи вистачить в них нахабності спробувати нас розігнати. Ми готові. Хай щастить і нам, і вам. Приходьте сюди до нас, підтримуйте. В першу чергу наші вимоги, тому що вони і абсолютно зрозуміло, нічого дивного.
в них немає. Але зрозуміло, що вони є дуже небезпечні для діючого олігархічно-клептократичного режиму. На зв'язку. Гріється.